Олександр Шумбарець, Артем Куцевич, Руслан Шуманський та Віталіна Герасимюк – переможці чемпіонату України зі стрибків з трампліна та лижного двоєборства, який відбувся у Кременці. Майже 100 спортсменів, у тому числі і гості з Надвірної та Ворохти, змагалися в індивідуальних та командних видах програми. На жаль, у Кременці діє лише два трампліни потужністю 15 та 40 метрів. При оцінюванні враховується і дальність стрибка, і якість виконання. У двоєборстві ще сумується і час проходження дистанції. Тобто лідер може вийти несподівано. Тому боротьба між спортсменами завжди запекла, а враховуючи видовищність цього виду спорту, враження неймовірні. Такі ж емоції відчувають і самі спортсмени. Що було причиною, що ти почав займатися таким видом спорту? Це, до речі, є досить такий травматичний, небезпечний вид спорту. Можна впасти, щось собі пошкодити, зламати і так далі. Прошу. В другому класі я ще не знав, що існує такий спорт. Просто мене сюди тато привів. Він там знайомий тут робить. Угу. Я почав кататися перше тут на гірськолижних лижах, потім з 15-ки, а потім з 30-ки, а вже з 40-ки пригаю. Ну, командні змагання сьогодні були, і щоб, якщо прийняти далеко, не хотів команду підводити, щоб не впасти. Ну, я старався, щоб прийняти далі. А в естафеті, то ну, як, треба було бігти сильно, бо щоб не догнали задні. І теж старатися, треба було, щоб теж команда не обіжалася і зайняли призове місце. Незважаючи на екстремальність та травматичність, стрибки приваблюють і дівчат. Кременчанка Лілія Романюк уже 6 років вивчає секрети цього спортивного ремесла. Коли перший раз пригаєш, це дуже страшно. Ну, не хочеться навіть пригати, дуже страшно, хочеться злізти. Але коли досягаєш більшого, там на соці пригаєш, тобі стає легше і тобі вже краще пригати. Ти не боїшся так сильно. Ти вже знаєш, що треба робити. Ну, ти відчуваєш це все. Через зношеність спортивних об'єктів підготувати високого рівня стрибуна вкрай важко. Однак жоден із навчально-тренувальних комплексів не відповідає міжнародним вимогам. Про це знають і в Міністерстві молоді і спорту України. Однак реставрувати споруди зараз не під силу. Сьогодні потрібно в таких містах розвивати ці види спорту. Саме цікаво, що для початківців, для начального етапу підготовки в нас є всі умови для розвитку цих видів спорту. Зараз стоїть нагальна проблема побудови трампліна більш високої потужності, хоча б К-70 і К-19 для вдосконалення спортивної майстерності спортсменів. І до приємних моментів. Тернопільські стрибуни запрошені на міжнародні змагання у місто Загуш, Польща, які стартують 27 січня. Також у Туреччині у лютому стартує зимовий європейський юнацький фестиваль, тож залишається побажати нашим землякам високих досягнень. Ребята пригають 100 метрів, і дівчинка так пригає. Їх піднімають на 5-6